Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Ви мене часом питаєте, чи не думала я зняти про героїв, яких знімала раніше, відео деякий час по тому. Я про це постійно думаю, я вже кілька разів наче починала робити, але не розуміла, якого формату воно має бути. І от нарешті сталося. Ми вже всі знаємо, як ти докотилась до такого життя. Ну, як бачиш, я все ще тут. Змінилась в сторону, що я більше не займаюсь городом. Нічого не виросло. Нічого не виросло, тільки 2 кавуна. В мене більше 2 ще ні разу не виростало. Я приїхала в гості до пані Марії, відео з якою знімала 3 роки тому. 3 роки тому. У відео ми говоритимемо, що змінилося за 3 роки, висвітлимо багато технічних питань. І, звісно, буде румтур оновленою хатиною. Блін, ну я-то не хочу перероблювати нічого. Ну, з іншого боку, мати туалет в хаті з душем, непогано. І, відповідно, я можу вийти з дому тільки через ванну, тобто через душову кабіну. Мені 2 людей в один день прислали рілс, там, де була тераса, і там так піднімається підлога, і там ванна. Знаю, чи це варто казати комусь на камеру, але коли мені копали септик, вони викопали яму 2 на 2 метри, і там 2 метри чорнозему. У мене взагалі не було з хлопцями ніяких проблем. По-перше, вони мене називають хазяйка. Ця хата тоді виглядала геть інакше. Я рекомендую сходити подивитись попереднє відео, хоча, можливо, вам буде цікаво спочатку подивитись це, а потім на контрасті минуле. Як вирішите? В мене навіть кабачки не виросли. Ти пам'ятаєш, що я була королева кабачка? Миші є. 4 кота теж є. 4 кота теж є. Головне, перевірте, чи підписані на канал, поставте подобайку. В коментарях можете написати, як змінився мій голос на відео за 3 роки. І давайте вже дивитися. Значить, ми вже всі знаємо, як ти докотилась до такого життя. Хто не знає, той може подивитись попереднє відео. Як тобі жилося тут останні 3 роки? Це дуже таке складне питання, тому що останні 3 роки були дуже різними. Тобто, напевно, що от перші 2,5-3 роки мені тут взагалі дуже кайфово жилося. І моє життя тут було набагато насиченіше і цікавіше, ніж воно було в місті. Постійно приїжджали. Це також пов'язано, звісно, з початком повномасштабного вторгнення, тому що багато було переселенців, але в цьому були і свій позитив, тому що тут було багато людей, багато нових знайомств, і постійно ми намагались для себе якісь маленькі свята влаштовувати, там збирались помалювати, щось поготувати, якісь там йогою позайматись. Але з часом, останні, напевно, 1,5 роки, всі потроху починають уже далі будувати своє життя в теперішніх реаліях. Да? Хтось їде там в інші міста, хтось в інші країни. І останні 1,5 роки мені скучно. Мені реально скучно. Бо я зрозуміла, що мені не вистачає людей і спілкування. Але загалом, якщо підсумувати отак це все, мені все ще дуже сильно подобається тут жити. Тобто питання тільки в спілкуванні. І, якщо чесно, поки що я ще не дожилась тут до того, щоб проміняти все-таки це місце на якесь гіпотетичне спілкування, яке я можу там отримати десь. Але мною було прийнято рішення просто спробувати подорожувати більше, частіше виїжджати звідси. Оці дружбани, звісно, в мене ж був 1 кіт на момент того відео, тепер в мене їх 4. І кожного разу це питання, власне, з ким їх залишити або як подорожувати. Але це все вирішується. Людка, кажу, не дає гарбузи на глупості. Каже, якщо їсти, я гарбуза дам. Каже, а якщо всякими глупостями займатися, то це не дам. Каже. Фасад доробили буквально місяць тому. Все вже було зроблено, тільки хата стояла, і я ж її не білила, нічого, воно все обсипалося. І я така, зараз я вже зроблю фасад по кольору. Я хотіла якийсь острівний вайб, щоб у мене, помаранчева хата, зелені двері. На двері мені стало шкода фарбувати, а помаранчева хата так і вийшла, 1 колір скучно. Тому я припрягла Валіка, який в мене тут все робить, щоб він, власне, він там щось розмазував, ми пробували з градієнтами і так далі. Що вийшло, то вийшло. Але
Я спочатку подумала, що, можливо, воно дуже яскраво, але зараз я думаю, що коли буде зима, сірість і от це от все темне і скучне, і вона буде там така прям супер яскрава. Тому класно. Ну, це звичайна штукатурка, ну, цементна, не зовсім це правильно з точки зору, що це сама нова хата. Але тут, типа, всі так роблять. От, і я, в принципі, в більшості штук по ремонту була зв'язана по руках тим, що ну так всі в селі роблять. А як роблять по-інакше, ну я не знаю. І я, типу, не настільки прям хочу туди заглиблюватись, щоб це досліджувати, як його зробити по-інакшому. Ну, поки що стоїть і окей. Доки Маша там працює на своїй айтішній роботі, розкажу свою історію. Я 2 роки вчилася в університеті, вчила доволі поглиблено різні предмети, і потім потрапила на один інтенсив, де розповідали про дата-аналітику. Я така, цікаво, і під кінець цього інтенсиву розумію, що я буквально вчу ці предмети 2 роки в університеті. Щоб такого не траплялося, в GoIT зараз стартує безкоштовний 4-денний інтенсив щодо професії дата-аналітика. Там ви можете спробувати себе в цій ролі, написати перший код, подивитися, як воно працює. Взагалі, дата-аналітика – це мистецтво перетворювати сухі цифри в цікаві інсайти для бізнесу, не просто цікаві, а важливі. Взагалі, щоб бізнес розумів, куди йому далі рухатися. І це може бути в різних сферах, тобто як комерція, так IT, оборонна промисловість, медицина, логістика. І, звісно, дуже часто ця робота передбачає віддалений формат. Якщо на безкоштовному інтенсиві ви зрозумієте, що це ваше, можна далі йти на повноформатне навчання, де вони надають гарантію працевлаштування протягом 6 місяців після закінчення курсу. Тобто, якщо ви не отримали офер, вам повертають кошти за курс. Посилання на безкоштовний інтенсив є в описі до цього відео, а також за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Переходьте, дивіться, раптом знайдете свою нову професію. Я, як бачите, в дата-аналітиці себе не знайшла трохи в іншому. Сьогодні всі питання будуть починатися 3 роки назад, а зараз, тому що насправді якраз дуже цікавий оцей досвід, отриманий за час твого життя тут. І тоді ти орендувала цю хату за 500 гривень, почала вже вкладати сюди якісь гроші, ти поставила воду, провела. І в коментарях люди писали, і в принципі це дуже резонний коментар, що це дуже ризиковано вкладати кошти в хату, яку тобі пообіцяли продати за якусь невелику суму, але не зрозуміло, коли пропадуть. Як склалася історія? Ну, як бачиш, я все ще тут. Насправді історія, в мене успішний випадок. Я придбала цю хату рік назад, десь приблизно в цей самий час, 24 жовтня. 24 жовтня, яке сьогодні число? 20. Ну от. Нарешті склалися всі зірки, я дуже довго чекала, і насправді там була проблема, тому що я домовлялася з цим Олександром, який в Угорщині, за документи, він не міг нічого оформити, їм було це дуже складно в Угорщині, там вони не знають мови толком, але все-таки я їх дожала, і вони оформили це доручення, і я придбала хату, за скільки? За $2000 ми домовились. І так вони мені її продали. Але насправді я її досі не приватизувала, тому що так само, як з куплею-продажем, так само і з усім іншим. Тобто я отримала документи на руки і така, все, хата моя, і нічого більше не робила. А те, що там треба було ще техпаспорт оформити, і ще купу якихось документів, я така, його час прийде. І воно так і сталося. Цим літом, десь вже півроку пройшло, приходить сусідка така, каже, приїхали замірщики міряти ділянку, тобі треба? Я кажу, мені треба. Вони прийшли, мені все заміряли. І от зараз в мене вже, в принципі, на розгляді в сільраді, тобто вже зараз я фіналізую ці всі документи, але це рік іще пройшов. Коли я була тут попередній раз, в цю кімнату ти така сюди навіть не заходь. Там стояли старі шафи. Там стояло все те, що я зібрала з тої кімнати, в яку ти заходила, і сховала в іншу.
Я знайшла архівні кадри, які знімала 3 роки тому, і тут щось не сходиться. Здається, на другий день зйомки Маша дуже гарно поприбирала. Я вибрала вдалі кадри та красиве світло, бо за згадками Марії все виглядало так. Ну, тепер тут все по-інакшому. Все, що я винесла звідси, тепер в сараї. А тут кухня і, ну, така, типу, кухня-вітальня. Я тут поселяю гостей. Ну, з технічного, це єдина кімната, яка обкладена всередині цеглою по периметру. Тому що спочатку, коли я планувала тільки робити ремонт в хаті, хлопці мене вмовили замовити цегли на те, щоб обкласти весь будинок, весь фасад, тому що так всі в селі роблять, обкладають на ребро цегли і заливають між саманом і цеглою цемент, що в принципі взагалі нонсенс. Але я вже заказала, тобто в мене було дофігіще цегли. І коли робили ремонт в цій кімнаті, було питання по максимуму використати ту цеглу, бо кудись треба. І плюс вони мені сказали, що для того, щоб були рівні кути, то простіше це вирівняти цеглою, ніж штукатурки там 10 слоїв наслаювати. І ну, це було не дуже рішення, тому що цегла з цементом не дуже дружить з глиною. І зимою тут, ну от в тому кутку в мене вилазить пліснява от знизу під плінтусом. Її небагато, я її в принципі зчистила і в цьому році її начебто немає. Але я думаю, що це якраз через те, що повітропроникність змінилась, ну волога теж не виводиться і от така фігня. Тут гіпсокартон. Стеля вище не стала, ну трошечки, от це тут 2,05, по-моєму, стеля, була 2 метри. Хоча хлопці вкопувались тут нормально. Ага, а підлога вкопувалась, розкажи, як підлога робилася? Да, підлогу знімали і вкопувались, ну мені здається, що сантиметрів на 15 вони точно вкопались. Там більше не вийде, тому що ж хата стоїть без фундаменту на камінні, ну на суху складеному. Але да, ну от вони скільки могли вкопалися, але за рахунок того, що тут же ж гіпсокартон, під нього треба рейки робити, то все одно воно з'їло цей простір. Плюс оця цегла по периметру, вона ж так само з'їла, тобто кімната менша стала. У мене, в принципі, в хаті всі кімнати на різному рівні, тобто там десь більше вкопались, десь менше. І таке немає, без порожок не вийшло. Я пам'ятаю, що ти її спочатку не хотіла переробляти, ти хотіла десь окремо ставити хатку. Чому все-таки почала робити цю? Після того, як ми знімали відео, десь через півроку я почала робити ванну. І насправді це пов'язано з моїми друзями, які теж сюди переїхали, і вони почали ремонт робити одразу. Тобто на момент, коли я вже тут жила 1,5 роки, в них вже була майже повністю дороблена хата, був душ, туалет. І вони постійно говорили про ремонт, постійно обговорювали з іншими моїми друзями, що там, як вони роблять. І я така, я то не хочу перероблювати нічого. Ну, з іншого боку, мати туалет в хаті з душем, непогано. Да? Все ж таки, якщо я збираюсь тут залишатись, то якийсь мінімальний комфорт було би класно мати. Кімната, в якій зараз ванна, раніше слугувала кухнею. Це перша кімната, в якій я зробила ремонт. Тут спочатку я хотіла, щоб тут взагалі не було плитки, і воно все було в такому стилі, як в печері, безшовне, Але хлопці не знали, як цього зробити, і вони взагалі не розуміли, що це значить ванна без плитки, і так ніхто не робить. Тому мені довелося обирати плитку. Ну і перегородку я подумала, що цегли в мене дофігіща. Тут також була використана цегла. І, в принципі, мені дуже подобається це рішення з великим вікном. Це от прям те, що я хотіла, щоб в ванні було велике вікно і живі рослини. Пічка тут була, раніше це була кухня тут. І, в принципі, пічка тут була так само, вона виступала, тільки тут була варочна поверхня, яку я прибрала, бо в ній немає необхідності в ванні. І тепер тут, от як в найкращих готелях Єгипту, теплі рушнички лежать, коли пічка гріється. Я взагалі думала, що може тут кіт буде на пічці спати, але коти не дуже сюди люблять лазити, їм, в принципі, достатньо десь тут на полу.
тепленько, але можна посидіти. І мені настільки сподобався весь процес, взагалі, від планування того, там, що як побудувати, до того, що я вибирала одні з найдешевших матеріалів, тому що я не хотіла багато там в це грошей вкладати, але з іншого боку, я не могла зробити, просто, знаєш, поставити душову кабіну і все. Тобто мені хотілося зробити гарно. І коли я побачила кінцевий результат, я настільки була в захваті, мені настільки сподобалось взагалі щось створювати і от працювати з простором, що я така, я хочу далі. Якщо я вже зробила цю ванну, в мене, наскільки пам'ятаєш, була та кімната, в яку я тебе не пускала, і вона була абсолютно, з неї не було ніякого толку, тому що там складувались речі, взимку там було дуже сильно холодно, і я не могла там жити, тому наступною стала ця кімната. Бо зазвичай я роблю отак. Зимою, це просто ще зима не прийшла. Тут була холодна кімната, тут не було ніякого опалення, і рішення було прийнято побудувати тут пічку. Єдине логічне рішення було це зробити посередині кімнати, бо інакше вона або гріла би вулицю, або гріла би ванну, в якій, в принципі, і так вже є пічка. І плюс же ще я тут поставила цю варочну поверхню з блядами, щоб, мало ли, світла нема, там іще чогось. І воно, в принципі, прикольне. Єдине, що літом я туди ставлю купу всього, тому що, є місце. А на зиму головне не завтикати, бо в мене пару раз я дрова якісь клала, і вони б вже загорялися, там якась пластикова якась фігня розплавилась. Якби, чесно кажучи, я робила зараз, я би, скоріш за все, планувала трошки по-інакшому. Це от те, з чим я стикнулася, з тим, що в мене зараз 2 пічки, і палити 2 пічки – це 2 рази більше дрів, плюс, це палити 2 пічки. Це і по часу займає більше часу. І я би ставила камін. Якби я робила зараз, то я би ставила 1 камін на всю хатку для обігріву, але вже як є. Так, кухня в мене маленька, і, чесно кажучи, коли я її планувала, я ж така, нащо мені велика кухня, я особливо не готую. Зараз я вже полюбила готувати, і мені реально тут мало місця. Але, в принципі, якщо не приходять гості, якщо я сама готую тільки на себе, то мені вистачає. Що тут зроблено? Знову ж, цегла ми бачимо. Тому що треба було її використати. Ця поверхня, вона вища, ніж стандартна, і це прям дуже зручно, на 95 см, по-моєму. Цю столешню я замовляла на замовлення, мені робили, по-моєму, 3,5 тисячі чи щось таке. Тут у мене фільтр там стоїть осмосний і смітники. Я спочатку планувала, що в мене тут будуть розсувні дверцята, які я, тут зроблю, вони будуть виїжджати туди-сюди, сама зроблю. От уже 2-й рік пішов, я ще нічого не зробила, але я причепила шторку, тому що дивитися на ці мусорки взагалі ні. Мені не дуже подобається рішення з оцею відкритими поличками внизу, зверху ще нормально, але це те, що внизу, і його видно з дивана, не дуже. Але я поки що не придумала, що тут зробити. Це теж цікаво. Тут газ. Цей газ виведений звідси, туди на вулицю, і там на вулиці стоїть балон за домом. Якраз ми вписались там, бо шланг можна максимум 4 метри від газу, щоб був. І якраз ми вписались ці 4 метри, бо в селі газу немає, тобто це так возять балонами тільки. Дуже часто я бачу інтер'єри з такими красивими кухнями, там ще вазони якісь. Але потім так реалістично думаєш, там ж якийсь жир наліпає, там як його прибирати. От як у тебе там з цими всякими дрібничками, які стоять близько? Ти знаєш, по-перше, я ж кажу, я не так багато готую, і я взагалі мало готую щось таке, що там жиром кипить і розлітається. Тому в мене, в принципі, цієї проблеми немає. От можна подивитись отут. До речі, це з натурального каміння цей фартушок, травертін. Вони там, по-моєму, 200 гривень плиточка, на таку маленьку кухню нормально можна. То тут майже нічого немає. Це я не мила там нічого. Тому мені нормально. Може комусь там, хто багато готує. Плюс у мене ще тут витяжка є така кустарна, бачиш? Просто дірка на горище. Щоб мишам теж смачно пахло.
Вот. Що ще? До речі, от ці паличечки, це все дякувати мамі. У мене кожен раз приїжджає мама, я десь їду, прошу маму приїхати посидіти з котами. Приїжджає мама, і замість того, щоб тут відпочивати, от вона мені минулий раз вона зробила мені паличечку, цей раз вона мені зробила ключницю. Холодильник я брала маленький, коли я тільки переїжджала. Типу, я не знала, чи я надовго залишаюсь, чи не надовго. Але мені поки що реально його вистачає. Тобто, от коли приїжджають прям гості, от натарюють всякого. Єдине, що мені тут не вистачає, це, напевно, морозилки, тому що так би я могла якісь свої там овочі заморозити і на зиму залишити, а так в мене нічого там не влазить. Але, в принципі, мені достатньо. Тут, до речі, включається світло. Плюс от тут же ж було 2 маленьких віконечка. Зараз, хлопці мені тут прорубали панорамне вікно, і коли вони це зробили, я така, а куди буде виходити панорамне вікно? І треба побудувати терасу. Так і склалася ця тераса. І причому тут же ж в мене все заросше було, тут був паркан. І, власне, за цією стіною далі вже ділянка начебто закінчувалась. Потім, коли я оформлювала хату, виявилося, що в мене там ще шматок землі, власне, за парканом. І коли почали робити терасу, паркан знесли, там все розчистили, і в мене відкрився оцей офігітельний вид взагалі з вікна. Там видно, звісно, цвинтар, то не дуже, але там пасуться корови, і воно офігенно виглядає. І взагалі, в мене іноді таке враження, що я просто дивлюсь в картину, тому що там такий, куточок. Коли ми робили терасу, це теж дуже цікаво, тому що мені 2 людей в один день присилали рілс, там, де була тераса, і там так піднімається підлога, і там ванна. І кажуть, тобі таке треба. А ми якраз от тільки робили цю терасу, я така думаю, треба, прикольна ідея. Я підходжу теж до хлопців, кажу, слухайте, така ідея, як вам, що ви думаєте? Вони такі, клас, вау, давай, ставимо. І я навіть в якийсь момент хотіла дати задню, тому що в мене щось там були якісь там з грошима, трошки напряжно воно виходило, плюс там окрему ванну купувати це доволі дорого. І я така, може ми не будемо робити, а що ж гарячу воду туди не підвести? І хлопці такі, ні, ми будемо робити ванну, ми хочемо робити ванну. І так в мене в терасі з'явилась ванна. Поки що вона недороблена трохи, тому що її кожного разу треба мити. Бо через ці щілини залітає листя, пилюка і всяке інше. Але, знову ж таки, немає виводу гарячої води. Якщо чесно, я цією ванною користувалась, напевно, рази 4 за весь час. Хоча цієї зими я все ж таки хочу впровадити собі холодні ванни і набрати туди води і зранку туди пірнати. Але поки що я ще на це не наважилась. Після тераси наступною мала йти моя спальня, але сталося не так, як гадалось, тому що в мене похворіла кицька, і я хотіла, щоб вона не гуляла на вулиці, хоча вона в мене постійно на самовигулі. І тому що її не можна було вакцинувати, і я боялася, що вона там захворіє і все таке. І замість своєї кімнати я почала робити вольєр для кота. Думала, що якщо вона буде гуляти в вольєрі, їй буде нормально. Це вольєр для котів. Правда, цього вольєра, що всі 4 кота сидіти тут не бажають. Більше того, вони, в принципі, тут сидіти не бажають. Отак, раз. Все, тут свободно, виходь. І вони ще й один одного не дуже люблять. Взагалі ненавидять. Пацани, ви остаєтесь тут зі мною. Єдине, що влітку іноді вони там залазять. Якщо я відкриваю вольєр, то вони можуть тут там в доміку посидіти, почилить, поспати, тобто таке. І це, в принципі, зручно. Якщо я, наприклад, десь їду, особливо влітку, то я залишаю просто відкритий вольєр, в мене є котячі дверцята, і вони собі
На самовигулі можуть в хату зайти, можуть на вулиці погуляти. Ну, але гарний курник уже готовий, в принципі. Якщо заведу колись курей, то І можна, щоб вони тут в пасти. хату ходили яйця носити. Маш, це виходить, що в ці двері котячі тебе не ходять сусідські коти? Взагалі ходять, це взагалі жах. Вони, ну, типу, якщо я їду і відчиняю вольєр, то ходять свої, сусідські, коли дощ, осінь, це жопа. В мене тут по колах просто котячі лапи. Але тепер в мене є миючий пилосос Равента із Комфі, і ця проблема взагалі відпала. Та, дивись, що робиться! Тут Маша трохи перегнула, бо пилосос не вміє визначати своїх котів, чужих котів і вирішувати, кого він пустить в хату. Але що вміє, то прибирати бруд і мити підлогу в один прохід. Причому миючий валик постійно обертається, тому залишається чистим. Акумулятора вистачає, щоб прибрати великий дім за один підхід, навіть під час відключення світла. Вибачте, актуальне вирвалось. Тобто воду ми от сюди наливаємо. І там дистильовано треба, мені здається. А в мене якраз фільтр є, який там з мінералізації без, то я його, в принципі, використовую якраз без мінералізації. Я думаю, що підходить. А це брудна, дивись, тут бачиш, навіть ошметки плавають. Комфі – це number one з техніки та гаджетів. Треба – привезуть все додому за 1 гривню. Хочеш забрати в магазині – все на місці перевірять і покажуть. А ще в Комфі з'явилась оплата з частинами. І ні, вам не почулося. Це як частинами, тільки краще. Посилання на пилосос шукайте в описі до відео. І нарешті ж після вольєра я стала робити свою спальню. Це от мені її закінчили минулого року, це 24-й рік, десь восени, в листопаді мені закінчили повністю вже нарешті все всередині будинку. В цій кімнаті минулий раз ми зовсім трошки бували. Да, тут було дофігіще всього, і я, по суті, ж тут 1,5 роки жила от саме в цій кімнаті, і її зробили останньою. В мене тут от цей кайфушник жив тут 1,5 місяці, тому що він був на карантині, і тут зробили ремонт уже все, але я не могла поставити сюди меблі нічого, тому що він ще був не кастрований, і він скрізь пісяв. І я не могла його ні випустити, нічого, ні каструвати, тому що його треба було вилікувати після того, як він прийшов. Але прикол в тому, що я з цієї кімнати, от ми в ній знімали, в ній було багато речей, я все звідси винесла і думала, що я ж зроблю тут ремонт і потім назад це все занесу. Нічого, крім комоди з того, що стояла і матраса, я не захотіла більше заносити цю кімнату. Ну, по технічному тут, в принципі, все просто. Тут так само штукатурка, шпаклівка і, власне, фарба. Ну і плюс вагонка. Єдиний мінус вагонки, який я бачу, це те, що всі миші бігають у тебе на голові. Реально. Тобто, от зимою це просто жопа, чесно. Ну, вони тарабанять, причому вони дуже голосно це роблять, і вони шкребуть у тебе над головою. Я просто бігаю отак от з блокнотом, отак от, і по стелі їх ганяю. До речі, от я хочу сказати про це дзеркало. Це було дзеркало, ну, поки Персик його не розбив. З нього все почалось насправді, тому що я це дзеркало купила у якоїсь дівчини в Інстаграмі, абсолютно випадково за 800 гривень десь за 1,5 роки до переїзду. І воно взагалі нікуди не ліпилось в ту знімну квартиру з персиковими стінами і зеленими шторами, в якій я жила однокімнатну. І воно просто запечатане, а я ще його купляла, така думаю, от колись в мене буде хата, не хата, кімната, в якій я буду звозити все з різних там країн і зроблю там, в мене буде стояти африканське крісло і все. І от така якась думка в мене була. Я купила це дзеркало, поклала його так запечатане, воно і лежало в шафі, і через 1,5 роки я переїхала сюди. Так що от з нього все почалося, і це, до речі, африканське крісло. Зараз я тобі його покажу. Воно, звісно, капець, яке незручне, зато на ньому любить спати кіт. Ну тут самий прикол, от. Оп. Це воно буквально привезене з Африки? Воно реально привезено з Африки, я його купила теж в інстаграмному якомусь секонд-хенді. Це трушне африканське крісло, яке коштувало мені 8 тисяч гривень, і на ньому незручно сидіти.
Що, ліжко купила теж за фігню грошей, за 6,5 тисяч, натуральне дерево. Воно не покрите нічим, ну, лаком, воно через це, напевно, таке дешеве, але я дуже довольна. Я вирішила, що якщо вже робити нову кімнату, бо якщо пам'ятаєш, я на палетах спала. Причому не на самих нових палетах. Ну, тут буквально на цьому сонечку ще ПВА не висох, бо я його робила перед твоїм приїздом. Лампи мені ці не дуже подобаються, плафони, але вони зроблені з пап'є-маше, ідея була хороша, але вони дуже маленькі, типу, для цієї стіни, мені здається, треба щось побільше. І ще я провтикала зробити розетку з іншого боку ліжка, тому що я подумала, ну це ж близько до пічки, напевно, провода там, ну, тобто, от щось, знаєш, буває таке, що тебе щось дьорне, замість того, щоб спитати у тих, хто робить ремонт, чи окей буде зробити там розетку, я вирішила навіть і не питати, тому що близько до пічки розетку краще не робити, і мені там дуже не вистачає. Це одна із тих речей, яку зробила мама, поки мене не було. Просто з монтажної піни, ну тут ще треба силіконом покрити, бо тут трошки нерівний край, але взагалі прикольно. І оця поличка, її теж зробила мама. Вона, можу показати. А як книжку? Достань звідти книжку. Взагалі можна? Якусь? Взагалі можна, але не дуже зручно. Ну, в принципі, все одно прикольно. Тобто їх тут декілька, їх тут 6 штук. Вікно тут було, його просто зробили нижчим. І це 4-й вихід з моєї хати. Тобто в мене вихід з хати є з 4 сторін можна вийти. Ну, це не двері, це все вікно, тобто воно не закривається на замок, але з нього зручно, ну я, наприклад, така і пішла в теплицю через вікно. Тобі все робили, я так зрозуміла, місцева бригада хлопців тут з села. І є така, я не знаю, міф не міф, що в принципі там жінці складно бути умовним, ну не бригадиром, а замовником. Тим паче, ну це не в Києві десь, де в тебе там професійна бригада, яка виїжджає. Як ти почувалася в цьому всьому? Я так з історії зрозуміла, що в тебе дуже все гладко йшло в ремонті. Так, у мене взагалі не було з хлопцями ніяких проблем. По-перше, вони мене називають хазяйка. Це дуже приємно. Це так, я така зразу, це я хазяйка. У нас доволі такі теплі, дружні стосунки, і єдине, що так, є трошки момент з цього, це не міф, тому що, але тут питання не в тому, що я жінка, тут питання в тому, що я не розбираюсь в ремонті. І якісь моменти, які я, наприклад, хотіла би, щоб вони зробили, тому що з самого початку, наприклад, я хотіла ванну, щоб вона була безшовна, щоб там не було взагалі плитки, а вона виглядала як печера. І коли я намагалася це пояснити хлопцям, вони такі, ми не розуміємо, про що це, в смислі ванна без плитки. Ванна без плитки бути не може, так не буває. Давайте хоча б в душову покладемо плитку, Тому я була трошки обмежена, моя фантазія була обмежена тим, що хлопці вміють і можуть зробити. Але мені здається, що вийшло непогано. Є там якісь нюанси, моменти, там те, що в мене вимикачі скрізь в різні сторони там вмикаються і вимикаються, але до цього звикаєш і, в принципі, там місяць проходить і ти вже звик, що там вверх, там вниз, там вправо, там вліво. Але загалом дуже класно і мені подобається. І навіть мама приїжджала, каже, капець, тут плитка покладена так, що в Києві, каже, так не кладуть. В мене нарешті з'явився робочий стіл, і мені навіть подобається за ним працювати. Тобто я реально хочу за нього встати і сісти, на відміну від раніше, тому що раніше я могла тільки на дивані працювати. І плюс з таким видом з вікна, це гріх не попрацювати. Це єдине, що цей стіл мені теж тут робили місцевий Рома, хлопець, і він чомусь зробив його із паркетної дошки. Він з часом став нерівний, тобто ці дошки попровалювались, а в одній з них взагалі живе шашель. Я його бачила, він іноді туди вилазить, кучку таку. Знову ж таки, плафончики з пап'є-маше. Це, до речі, не ліквідні плафони, які ті, що я робила над ліжком, ті були ліквідні, а ці ні. І вони валялися, і вони сюди просто ідеально. Набагато прикольніше виглядають, ніж ті. Єдине, що задобує, це мить вікно, тому що вікно реально...
Ну, от коли світить сонце, видно все. Всі розводи, як ти його не мий, там плюс ще ж наляпана якась фарба була, коли, типу, фасад фарбували, коли тут щось робили, і оці от мілкі плями, вони взагалі не відтираються. Так, розказую про тумбу. Тумбу я купила в якомусь теж в інстаграмному магазині. Я так розумію, що це якась компанія, у них своє виробництво, тобто вони роблять меблі на замовлення на Європу, а в інстаграмі у себе розпродають те, що у них з залишків. Типу, вони зробили. Це типу амбарний дуб, якби, тобто це колись було хатою чи чимось таким. І мені дуже повезло, тому що зараз у них вже таких цін немає. Я купила оцю тумбу і оцю тумбу за 3,5 тисячі. Мені реально повезло, що в цей день от зірки зійшлись і на тому аукціоні ніхто не поставив вищу ціну. Бо зараз, типу, я вже скільки не заходила, там, типу, вже на тумбочку вже 5-7 тисяч, уже все. Типу, вже за такі гроші не купиш. Ну і от, а, собственно, оцей килимок, вот этот пуфик, всі килимки, короче, все секонд-хенда. Вообще все, вот это, все. Я от прямо обожнюю кам'янецькі секонди, тому що в Києві вже такого не знайдеш. В Києві вже там свої ходять, а в Кам'янці всі такі, типу, що це, кому це треба, шкури якісь там, килимки, от та глупості, да? І я така, ага. І от останнє, якраз за кілька місяців до твого приїзду, Іванка, мені нарешті зробили фасад. Тому що в мене була така вся модно упакована хата всередині, а ззовні вона виглядала, ну, типу, ця побілка, яка вже облущилась 25 разів, при тому, що останні там 4 роки, що я тут жила, я ж її не білила. Тому, так, ну, наразі все готове. В мене, звісно, ще є плани на сарай. Я хочу зробити там гостьовий будинок. Одну секцію я вже зробила, та, що під складське приміщення. І в мене якраз ще залишилось 2 секції для кімнати і ще одного душу туалету. Але поки що, оскільки я не знаю, чи я все-таки хочу тут лишатися, чи, можливо, я десь поїду, я не знаю, чи наскільки воно доцільно мені зараз туди вкладати кошти, тому поки що я так придивляюсь. Мені так подобаються ці сусідські індики, що я не можу перестати їх знімати. Можете промотати на 10 секунд вперед. Як ти нагадала, на попередньому відео я сказала, що я хочу залишити дерев'яні вікна. Але склалось не так, як гадалось, тому що ну, вони розсипались прямо в руках, коли їх діставали. Це були не дуже хороші дерев'яні вікна. Ну, в принципі, я вже змирилася з цими пластиковими. От. Ну і ще, що я хотіла показати, ці відкоси. В мене там в кімнаті такі самі. Дуже мені подобається оце рішення не робити їх рівними, як у всіх, а зробити отакі хвилясті. Якщо ви думали, що я перестану показувати індиків, то не перестану. Можу хіба на додачу показати півника. По коштах як? По коштах, чесно, взагалі не считала. Я навіть намагалась там щось посчитати по тим папірцям, які мені хлопці видавали. Бо мені приходила зарплата, я просто віддавала. Якщо в мене ремонт, я просто віддавала всі гроші, які в мене були. І я їх не те, щоб прям сильно рахувала. Але, ну, приблизно, мені здається, це 1200, може 15. Мені вийшов ремонт всієї хати. Але це дуже по приблизним підрахункам, і, можливо, це і менше навіть. Ну, от ванна, я точно пам'ятаю, що мені коштувала 100 тисяч гривень. Це з роботою і з технікою. Тобто, а ванна – це вийшла саме найдорожча кімната. Тераса коштувала $2000. Це от точно теж з матеріалами, з роботою. І вольєр – 50 тисяч. Що б ти хотіла знати на початку цих ремонтів, якісь такі основні речі, в яких ти провтикалася? Ну, напевно, це те, що я казала про камін.
І такі, що я прям, у мене немає прям якихось серйозних практиків, але навіть при тому, що я продумала всі розетки, які в мене є, їх все одно вони не там, де треба, і їх не вистачає. Типу, от якісь моменти все одно не там. Що ще? І я трошки втикала з виходами, да, тому що у мене 4 виходи в усі 4 сторони, можна вийти з хати. Але ось тут на терасі я, наприклад, не зробила, не можу закрити на ключ, і, відповідно, я можу вийти з дому тільки через ванну, тобто через душову кабіну, навіщось, не знаю. Ну, це, до речі, от я попросила мені зробити там двері. Малось на увазі, щоб я могла там виходити. Але я би і через вікно могла вийти. А мені поставили двері з ключем, і, відповідно, вони не відкриваються на провітрюванні. І єдине вікно в ванні, через яке я можу провітрювати, воно на провітрювання не відкривається, його потрібно повністю відкривати. Вхідні двері теж я залишила старі, вони дійсно дуже красиві, дуже класні, але там цей механізм замковий, ця клямка, вона через те, що всередині коридор обшитий вагонкою, вона не закривається до кінця, і зараз вона ще трохи вигнулась, вона починає якби заїдати. І окрім того, що вона заїдає, ці двері, звісно, сифонять, тому що це якби не пластикові, і навіть не нормальні з уплотнітелем двері, це старі дубові двері, які, ну, там вони не рівні. Але вони мені настільки подобаються, що мені з тим окей жити. А що ще? Ну, напевно, те, що я не зробила в котячому вольєрі ніякого накриття і не подумала про них, що в дощ вони там сидіти не можуть, але вони там і так не сидять, у них є тераса, так що нормально. Так, знову ж таки, через те, що я починала, якби робила ремонт частковий, і в мене не було загального бачення, як має виглядати ця хата, коли вона дороблена повністю. Виходить, що я в цій кімнаті з виходом на терасу і на схід сонця зробила вітальню кухню, а в спальні в мене там, де захід сонця. І там же і робочий стіл, що не дуже зручно, тому що після обіду сонце дуже сліпить в обличчя. І зранку, ну, я люблю вставати з променями сонця, там, і мені дуже подобалось в цій кімнаті спати. Але зараз тут, ну, вже не переробиш, тому що тут кухня, я ж не буду робити собі спальню кухню, тому так і залишилось. Ну, і, напевно, основне, в чому я відчуваю, скажімо так, свій недостатність знань – це освітлення. Тобто, якщо весь інший ремонт мене задовільняє, мені дуже подобається, там, як склалось із матеріалами, і з усім, то щодо освітлення, от, ну, я зовсім провтикала. Тобто мені здається, що в мене не там світло, воно не так світить, як би мені хотілося. Та? І я розумію, що в мене навіть немає знань, як це треба переробити, щоб воно було гарно і світило отак, як мені подобається. Тому в мене десь там темно, десь занадто світло, десь сліпить в очі. І от такі моменти, от я була би рада, якби мені хтось порадив щось. Ось так виглядає листопад. Був заморозок сьогодні, ми вранці снідаємо і просто виглядає сонечко, і в один момент починає падати все листя. Ми вибігаємо на вулицю знімати. Сніданок стоїть, кава стоїть, але цей момент, от зараз кілька годин, і вже листя на дереві не буде. По Україні є такі осередки, деякі села, де я зняла якесь одне відео, бо у мене там були знайомі, і воно якось почало затягувати. Ти на місці вже з кимось знайомишся, також як одні люди переїжджають, вони підтягують інших. І Завалля – це один з таких осередків. Я вже тут, виходить, втретє знімаю. Тут надзвичайно красива природа. Зараз ми просто останні моменти такої красивої осені зловили. Взагалі, Завалля відома своєю печерою Атлантида, яка знаходиться там прямо на скелі. І сьогодні ми туди сходимо. Телепузики. Телепузики. Прийшли. Я стресую ще на моменті, коли треба піднятися до входу. Можна лізти? Просто так сюди не потрапиш. На базі потрібно взяти спеціальний одяг і йти лише з людиною, яка знає печеру. Маша – одна із них. Печера була відкрита 56 років тому. В
Всередині завжди плюс 11, ідеальна темрява та ідеальна тиша. Мама мені розповідала, вони коли з татом перше сюди попали, це було десь в 80-х роках, студентами, бо вони в мене спелеологи, і якраз вони з молодості займалися спелеологією. То от перший зал, він взагалі був весь в здорових кристалах, він сяяв, а зараз, ну, якби все за пилюкою засипано, все там, ну, пообламували вже багато чого, тому, на жаль, так. При тому, що вже закрили печеру того часу. Да, але ж все одно, ну, якби не було ще такого контрольованого, все одно ходили, якби... Тобто, можливо, тоді вже і не ламали, але вони не були ще в пилюці, тому що насправді через те, що от люди ходять в печеру, чому воно лімітовано, да? Тільки там туристів не можна її відкрити для всіх, тому що все одно ти ходиш, ти піднімаєш пилюку, і ця пилюка сідає на кристалах, і вони через це, вони не псуються насправді, просто їх перестає бути видно, і вони перестають сяяти. Кристали заборонено чіпати руками, а якщо їх винести, вони фактично просто перетворяться на крейду. Печера взагалі трьохповерхова, там є різні зали, різні маршрути, але я людина не екстремальна, мені лише подивитися. Це твої батьки, це тому ти завалля докотилася? Да, отак і докотилася, да. Так і було. Насправді мене вперше в Завалля привезла подруга батьків. І це було в 13-му році, здається. І я от вперше сюди попала в печеру і така думаю, вау, мені тут так подобається. Я почала там всіх друзів сюди возити і все. І от так і докотилась до того, що хату тут купила. Ще тут є такий прикол, який завжди мене дуже смішить. Ось ці металопластикові двері. Ти наче і в печері, а наче і в під'їзді. Через них колись думали, будуть водити туристів, але насправді для печери це дуже шкідливо, тому воно так і залишилось стояти. Ми ж користуємось маленькими металевими дверцятами. Погуляли з вами печерами і повертаємось до побутового. До Кам'янця тобі їхати Зараз уже з новою машиною 35 хвилин. 35 хвилин. Кам'янець-Подільський доволі велике місто, я б сказала. Там і магазини є, я знаю, Сільпо, Комфі, Юск. Так. І розкажи про цю свою комунікацію з містом, тому що я теж зрозуміла, наприклад, про село, там, як люди бояться, там магазину немає, нічого немає. І окей, там пункти видачі нової пошти переважно зараз майже у всіх селах є. Магазин якийсь звичайний, а основні якісь речі закупитися, не знаю, речі купити, в лікарню поїхати. Все одно вони у нас прив'язані до найближчого містечка, у тебе це Кам'янець-Подільський. От розкажи про цей свій досвід. Наскільки часто ти їздиш? Їжджу я зараз десь раз на тиждень, зазвичай по середах, тому що завоз на секонд-хенд. Я їжджу, я закуповую продукти десь на тиждень, я, в принципі, роблю якісь там свої справи, і іноді частіше я їжджу, якщо там треба поремонтувати машину чи ще щось. По лікарях, чесно скажу, набагато гірше в мене ситуація тут з лікарями, ніж було в Києві, тому що в Києві я кожен рік проходила чекап, тут я така... треба, напевно, вже здати ті аналізи, якось там але я постійно затягую похід до лікаря. Так, в Кам'янці можна сходити, там є, в принципі, якісь базові штуки, але от, наприклад, десь рік тому в мене було з кишківником якась проблема, тобто я щось наїлась, і в мене такого раніше не було, дуже розболівся, і я взагалі думала, що я помираю. Я дзвоню, кажу, а у вас гастроентеролог, обдзвонила в ці клініки, вони такі, у нас гастроентеролог буде в неділю, або у нас там він раз на місяць приїжджає. І ти розумієш, що якісь такі більш серйозні штуки, в Кам'янці, напевно, не варто розраховувати полікувати або отримати якусь допомогу, тоді це має бути Чернівці або Хмельницький. В принципі, теж не так далеко їздити, але...
Але так. Але загалом я не дуже сильно хворію, тому мені поки що з цим окей з лікарями. Мені, напевно, не вистачає якихось. Тобто в Кам'янці є, наприклад, гуртки, може якісь там йога та сама, танці, я би хотіла піти. Але зазвичай воно все ввечері, а в мене вечірні зідзвони робочі, та і в принципі, ну якби їхати там на 6 годину вечора не дуже зручно, тому що це там в мене ще робочий день. І виходить, що от я потенційно пропускаю такі. Іноді я там їжджу на якісь заходи, але доволі рідко, насправді. Ну от зато недавно у нас було прибирання сміття в подільських товтрах і їздили прибирати. Ну таке, от на такі заходи їжджу. Я приїхала в Кам'янець, бо Маша поїхала заплітати косички. І, здається, це найкращий із можливих днів, коли можна було сюди потрапити. Просто подивіться. Я обожнюю Кам'янець-Подільський. Тут тобі і замок, тут тобі і красиві види, є де погуляти, є історична частина, величезний красивий парк. В мене є історія з дорогою до Завалля. Коли я сюди вперше приїхала і поверталася назад на поїзд, викликали таксі. Ми вже виїхали на таку, я це називаю сільська траса, темніє, і цей таксист, який відразу був дуже дивним, такий: а вам не страшно одній ночі в таксі їздити? І я в цей момент така: як же мені треба своя машина? Тому цей раз я закрила, для мене дуже символічний приїзд з Завалля, бо я нарешті своєю машиною сюди приїхала. Тут тобі їхати 35 хвилин, бо тут дорога, ну, така собі. Так. Не дуже хороша. Як ти думаєш, наскільки взагалі впливає ця якість дороги? Тобто, чи є в тебе таке, що там можна поїхати кудись, але... Бо мені здається, у мене є таке сприйняття. У мене зараз хороший доїзд вдома в селі. Коли доїзд складний, то воно прям так, прям не хочеться їхати цією дорогою. І мені здається, коли роблять дорогу в село хорошу, ну це відразу його привабливість піднімає в рази. От розкажи про дорогу і про те, яка в тебе раніше машина була, там якою ти зараз їздиш. В мене раніше був Nissan Micra, маленька машина. Я її підняла, тобто поставила проставки під амортизатори зразу ще в Києві, як тільки я планувала сюди переїздити. І 3 роки я їздила на ній. Мені було класно, насправді. Тобто перший раз, коли я сюди їхала, я їхала 30 км на годину, там отак вся тряслася. І об'їжджала там всі ями, а потім, уже коли ти звикаєш і ти вже знаєш ті ями, вони, звісно, міняються там кожен сезон, але плюс-мінус вони на тих самих місцях. То я вже ганяла так, в мене навіть друг каже, я от їду, дивлюся, вона, Машка їде як на джипі, а я там музику наробила і собі катаюсь. І в мене справді було таке враження, знаєш, що в мене маленька машина, але я їду по цих ямах, і я як на внедорожнику така прям вся. І в принципі було класно, да, вона ламалася, але в ній не було багато чому ламатися, тому це все одно типу ремонт недорого коштував, і вона взагалі дуже стійко протрималась. Але зараз в мене X-Trail, і ну, це є різниця, є дійсно різниця, тому що я можу реально їхати швидше. Я зараз їду, наприклад, 80 кілометрів. Да, по цій дорозі я їду 80 кілометрів. І для мене, в принципі, нівелюється оця її, то, що вона погана, тим, що вона дуже красива. Вона будь-яку пору року реально красива. Тобто там ці горбаки, там ці дерева, а осінню особливо. І я просто їду, дивлюся, мені так кайфово. І кайфово, що немає машин там на цій дорозі в основному. І тому ти можеш там їхати не по полосі, якої там немає, а там прямо посеред дороги. І ніякої проблеми в мене немає з тим, щоб поїхати в Кам'янець. Тобто в мене рідко таке буває, що я прям взагалі сьогодні там не хочу їхати. Та? Я можу в будь-який момент зірватися, там поїхати. Коли в мене тут мама 3 тижні гостювала, мені здається, вона взагалі кожен день їздила в Кам'янець. Просто там, ой, я забула купити там, не знаю, клей для дзеркала, я поїхала. Ой, мені треба шпаклівка, я сіла, поїхала. Тому це більше, мені здається, про відношення. Але та гарна дорога вирішує. Зазвичай у відео не називаю село, в якому знімається. І, в принципі, сучасними технологіями насправді все можна знайти, вирахувати, але це вже людина повинна бути достатньо відбита, аби вираховувати, де хтось живе.
Я живу одна дівчина в селі, і я в багатьох дівчат знімала вже відео. Є питання безпеки, тому що людям здається, що коли ти одна живеш, то це наче автоматичне запрошення когось до тебе нагрянути без запрошення. І я навіть один раз в публічному просторі бачила таку ніби романтизацію, тому що там була історія про те, що чоловік приїхав, знайшов, де живе дівчина публічна, типу, в селі, і це романтизувалося із серії «Ой, принц приїхав, сам знайшов». Ну і типу, коли до вас в квартиру прийде якийсь мужик, то це якось не романтизується. Чи стикалася ти з тим, що там хтось до тебе непрохано навідається, і як ти до цього ставишся? Ну, скажу одразу, я не стикалася з тим, щоб от прям не... Тобто, з тим, що до мене непрохано навідуються, я стикалась. Але це в основному сусіди, електрики, і це не зовсім... Ну, тут це не вважається непроханим. Тому просто я це розцінюю як в квартиру, якщо до тебе хтось заходить, то він уже якби або ти його запрошував, або ні. А тут виходить, я розцінюю, що я ж вас не запрошувала через калітку заходити. А вони заходять, ну тобто вони заходять на мою територію, але не заходять в хату. Да? І тут це типу вважається нормальним, особливо якщо калитка закрита, і навіть якщо вірніше відкрита. А навіть якщо калитка закрита, в мене там можна перелізти через паркан, ну типу переступити. І дехто так і робить. Навіть з відкритою хвірткою все одно, якби люди такі, та я там пройду. І оце мене трошки напрягає насправді, тому що, ну, типу, все-таки це моя територія. Знаєш, мене сусідка на днях питала, мені, каже, треба 20 літрів бутиль для вина. Я кажу, ну, Маша, ти вибач, звісно, але я бачила, у тебе там стоїть. І я от думаю, ну окей, ти бачила, що в мене там стоїть. Але це мій бутиль, і чого я тобі маю його віддавати? Ну, типу, тобто, звісно, да, трошки є оцей момент, що там хтось щось дивиться, що в тебе робиться, що на подвір'ї. Але, ну, ти або з цим змиряєшся жити, або ти не живеш в селі, чи я не знаю, чи треба 3-метрові паркани ставити. Але от з тим, щоб прям до мене просто рандомно хтось несанкціоновано завітав, такого не було. Але один раз я знімала своє відео на Ютубі, трошки неправильно змонтувала початок, і воно залетіло на якусь не на ту аудиторію. І мені почали писати коментарі, от із серії, що ми вже вичислили твою локацію, типу, ми там все, я зараз приїду в гості, і це мене прям напрягло. От я прям відчула, що в мене страх з'явився, да, що, типу, я не хотіла, типу, це не те, чого я хотіла. Ну, але тут що? Ну, ти або боїшся, або просто змиряєшся з тим, що отак ти живеш. Тобто, в основну частину часу я не відчуваю ніякого страху, але бувають моменти, коли чогось там страшно стає. Так, я хочу проговорити, я знаю, що в мене свідома класна аудиторія, але написати, познайомитись людям – окей, запропонувати зустрітися, ну, переважно ми з новими людьми на нейтральній території зустрічаємось. Їхати, вираховувати, перевіряти, чи дівчина справді, бо я знаю, є люди, які так мислять, чоловіки. От я приїду, значить, вирахую, що вона там насправді не живе, що це постановка або ще там якісь штуки. Подивитися, як живе. Оце мені подобається. Це не окей. Якщо, чи ви так мислите, чи хтось з ваших знайомих, от просто... Я не знаю. Не треба. Не треба. Я не знаю просто, як сказати, бо для мене це такий нонсенс. Окей, вже, ну, типу, в селі там місцеві люди звикли, бо це так складалося з роками. Це як місцева традиція. І, в принципі, тобі хочеться спілкування, до тебе хтось заходить, але враховувати людей в інтернеті і шукати, де вони живуть, ну, це крінж. От. Знайшла слово, підібрала. Миші. Миші є. 4 кота теж є. 4 кота теж є. Коти, в хаті мишей нема. В хаті мишей нема, все зароблено, і, в принципі, в сараї, там, де зробили ремонт, там, де зберігаються речі, там теж мишей нема, і якщо їх випадково не запустити через двері, як це зробила я. Тому що я пропустила оцей момент початку сезону, коли миші починають лізти в хату, і в мене був відкритий сарай, і довелося їх там травити.
Але миші бігають на горищі, і зараз так в мене після того, як ремонт було дороблено, ну, напевно, на горище або складно залізти, або, в принципі, коти не можуть туди залізти. І виходить, що мені їх там страшно травити, тому що я переживаю за котів, щоб вони потім не з'їли ту отруйну мишу. Але ну, прибирати їх звідти якось бажано, тому що вони бігають. Через те, що я зробила вагонку, в принципі, в коридорі в мене і в спальні в мене вагонка, і вони залазять під неї і просто от по голові цок-цок-цок-цок і бігають. Але одного разу взагалі хлопці бачили щура в сараї, і я додумалась, просто у нас раз на місяць вивозять сміття, і я це сміття додумалась до вивозу зберігати в сараї, тому що на вулиці його розносили коти і собаки. Але в сараї його розносили щурі, тому більше я там не зберігаю сміття. Ну і щурів я начебто більше не бачила. Хоча я розставляла там ліпучки, такі здоровенні, якраз для щурів, але вони начебто пішли. Ну, я додам, що мені сказали, що коли є миші, то щурів немає. Якщо є щурі, вони з'їдають мишей. Тому якщо ти чуєш, бачиш мишей, то, в принципі, швидше всього, щурів, принаймні на горищі, у тебе нема. Твій побут, твій город. Минулого разу ти казала, що дуже любиш вставати о 5-6 ранку і займатися городом. В яку сторону це змінилось? Це змінилось в сторону, що я більше не займаюсь городом. Насправді в мене збився дуже режим. Це сталося з новою роботою, тому що якщо я раніше закінчувала о 6 працювати, то зараз в мене тільки в 6:30 там починаються дзвінки, і я можу там до 8, до 9 вечора працювати, і відповідно в мене важко виходить лягати раніше. І між тим, я стала вставати десь, може в 6, це в найкращому випадку, а то і в 7. А зараз я перелаштувалась назад, просто виходить так, що я після роботи одразу лягаю спати майже. Тобто я нічого не роблю більше ввечері. Цю частину городу я здала своїй сусідці, помічниці по дому, щоб вона доглядала і мені не треба було сапати бур'яни. І вона там садить, що хоче. В цьому році на вулиці я садила тільки люфу, але в мене з'явилась теплиця в цьому році. І там я садила помідори, трошки баклажани, перці і, случайно, диню, бо там мав бути огірок, но то була диня. Ідемо, зайдемо. Персик, пускай нас. Ти зайдеш? По-перше, помідори померзли, але до того, як вони померзли, вони розрослись всі по 5, 7, 8, 10 різних паростків з одного, бо я не обрізала їх, тут все заросло. Через це, я думаю, через те, що вони так плотно насаджені, вони похворіли фітофторою. І коли я це все зберу, мені світить те, що мені треба обробляти всю теплицю від фітофтори, міняти ґрунт, робити нові грядки, теплі я хочу зробити нарешті. І, власне, так. Але помідори я цього року зібрала. І, до речі, я дивлюсь, вони зараз померзли, і краще видно помідори вже. Ті, що залишились, і ті, що треба зібрати. А який тут ґрунт? Тут просто землю накопали з городу. Тут піщаний чи чорнозем? Це чорнозем. Тут чорнозем, тут класний чорнозем. І не знаю, чи це варто казати комусь на камеру, але коли мені копали септик, вони викопали яму 2 на 2 метри, і там 2 метри чорнозему. Так, тут я сушу люфу. Я перший рік, коли мені вдалося її виростити, хоча я намагалась з самого моменту переїзду виростити. І от в цьому році, нарешті, мені зробили цю сітку підпорку під неї. І в мене виросло 3 штуки. Одну я із них зняла, попробувати, тому що йшли дощі, і я переживала. І в мене одна таки згнила, одна начебто ще висить, і оце третя, вона теж почала підгнивати, але я сподіваюся, що вона тут біля пічки досохне в мене. Люфа, власне, от вони мені зробили цю сітку, і в мене 3 виросло, одну я зняла, оця, по ідеї, ще буде, хоча вона теж м'якішать вже починає, я не знаю, можливо, її треба знімати. Я нагадаю, що 3 хвилини тому Маша сказала, що вона не садила цього року город. Здається, вона чудово адаптувалася під місцеву. Нічого не виросло. Нічого не виросло, тільки 2 кавуна. В мене більше 2 ще ні разу не виростало. І
Один я завжди зберігаю на 11 листопада, на день визволення Херсона, і його там момент істини. Зараз ми подивимося на тебе, кавун ти взагалі. Так, він вже червоний всередині, це вже добре. Ну, але якийсь не дуже червоний. Рожевий. Рожевий. Але пахне як? Угу. Кривенько відрізала. З клумби покос трави чи Ну, косила траву я, напевно, за це літо разів 7 всього. Тобто не так багато, це займає часу. Ну і, в принципі, в мене десь півдня виділяється на те, щоб все покосити. Клумби я... Буває натхнення, тобто я щось роблю, але я досі в пошуках того рішення, да, щоб зробити один раз ту клумбу, і щоб вона з зміною сезону вона там квітла різними квітами. Я поки що до цього ще не дісталася, тому я зазвичай там, от мені хочеться квіток, я купляю ті квітки, вони на наступний рік дохнуть, і на наступний рік саджаю нові. У мене є сусід, у нього великий будинок, пасіка, у нього є навіть 5 страусів, чи вже, може, 4. Ну і взагалі я собі завжди думала, що він фермерством заробляє. І якось він, і так як він займається бджолами, а в мене було нашестя синіх бджол теслерів, він проходив повз, я щось там робила в городі і запитала у нього, там, що з тим робити. І в якийсь момент така, типу, класно, дядя Міша, ви оце от заробляєте фермерством, я би оце теж так хотіла, це не за компом сидіти цілими днями. А він на мене дивиться такий, а ти що думаєш, хто я? Я кажу, фермер же ж. А він такий, та я этот же ж, трейдер, на біржі торгую. А ти думала? От так-то я і розочарувалась в фермерстві. Головне, що ми з вами не розчаровуємось в силах оборони, і від попереднього відео зібрали 160 тисяч гривень на 2 денні мавіки для 30-ї бригади. Після покупки та передачі обов'язково відзвітую. дякую тобі за інтерв'ю. Дякую тобі, що приїхала. У мене ще є 2 питання, які я хочу обговорити. Це можливий зв'язок РДУХ і бажання жити в селі, а також про місцеві спільноти. Але ми про них поговоримо вже для спонсорів каналу. Можна підписатися на спонсорство на Монобазі, посилання є в описі до цього відео. Ну як вам? Напишіть в коментарі свої враження. Мені здається, дуже помітна різниця моєї роботи 3 роки тому і зараз. Маша дуже багато всього зробила. Я просто в захваті, як зараз хатинка виглядає. В описі під відео є всі посилання. Дякую, що провели цей час разом з нами і до нових зустрічей. Па-па!